Придонецький центр громадських ініціатив на початку липня приступив до реалізації ще одного проєкту туристичної направленості. Проєкт промоції туристичного потенціалу старовинного міста Ізмаїл фінансується Українським культурним фондом у партнерстві зі Ізмаїльською міськрадою та Ізмаїльським державним гуманітарним університетом. Фінансування складає більше 420 тисяч гривень. Вони виділяються з Українського культурного фонду, з державного бюджету. А проект длится до октября. Направлен он больше на то, чтобы создать инструмент для приезжающих в наш город, чтобы они могли самостоятельно пользоваться предоставленными им ресурсами, чтобы знать, где путешествовать, что можно увидеть в Измаиле. Потому что на данный момент, как вы знаете, в Измаиле нет ни экскурсионных бюро, нет ни туристических центров, и люди просто приезжают, думают, что здесь только мечеть и собор, и больше ничего. Данный проект передбачає створення туристичних маршрутів Ізмаїлом, розповідає нам один із організаторів проекту Олексій Іващук. Мы создаем 5 туристических маршрутов, разрабатываем по Измаилу. Это, конечно, не просто, учитывая, что наш город не такой большой, как, например, Одесса, но мы все-таки справимся, я думаю. Мы разрабатываем путеводитель, и маршрут, и путеводитель будут как в электронном виде, так и в печатном, на 5 языках – английский, украинский, румынский, немецкий и русский. Также распространим их и по городу, и за его пределами. Окрім того, в рамках цього проекту у нашому місті повинен з'явитися власний туристичний бренд, а саме логотип, який можна буде використовувати у сувенірній продукції, ділиться з нами Олексій. У мене 5 башенок, это ассоциируется сразу со Львовом, и якорь – это Одесса. Мені б хотілося, щоб у Ізмаїла теж був якийсь такий символ. Надати власне бачення логотипу столиці Придунав'я має можливість кожен бажаючий, як ізмельчанин, так і представник іншого населеного пункту. Заявку можна подати до 14 липня. Зазначимо, що до конкурсу приймаються як логотипи, намальовані власноруч, так і виконані за допомогою комп'ютерної графіки. К концу июля ми вже плануємо узнати победителя конкурсу, який пройде в кілька етапів. В першу чергу відсіювати из всех полученных заявок лучшие работы будут измельчане через интернет. Они выберут 5 лучших работ, а уже из 5 лучших работ победителя выберет оргкомитет. Фантазии, как бы мы не ограничиваем людей. Очень надеемся, что этот проект позволит посмотреть на наш город немножко шире, чем просто город, где Суворов брал крепость. Тетяна Цуркан, Дмитро Карічебан для програми новин.